символічним гудком Краматорськ відзначає День залізничника. До цієї дати навпроти вокзалу відкривають новий пам'ятний знак – паровоз 72-річної давнини. Ми дуже вдячні, що нам поставили такий пам'ятник нашій праці. І це дуже символічно, тому що в 1868 році саме з полустанка Краматорська почалася розбудова міста. Особливо приємно, що цей паровоз прослужив нам не одне десятиліття. І люди, які проработали всю життя і пам'ятають цей паровоз, і у них їх труд асоціюється з цим паровозом, всі в восторгі. Поэтому я выражаю и свое мнение, и мнение залізничників. Это прекрасный подарок. Встановити цю пам'ятку на привокзальній площі запропонували краєзнавці. Виникла така ідея його зберегти для майбутніх поколінь, аби він згодом не потрапив все ж таки до металобрухту. За практичну реалізацію цієї ідеї взялися і підприємці, і керівництво заводів підтримало. Протягом останніх 3 місяців цей паровоз 1949 року виготовлення реставрували працівники Краматорського заводу важкого верстатобудування. Пам'ятник вагою в понад 50 тонн відчистили від корозії, пошпаклювали та пофарбували. А 3 дні тому провезли його через все місто для встановлення на привокзальній площі. На реставрацію, перевезення та ремонтні роботи не було витрачено жодної копійки. Це подарунок з боку нашого партнера та мецената. Одне тільки на що витратило місце гроші – це проєктна кошторисна документація та експертиза на саму площадку для установки цього паровозу. Це робило наше управління капітального будівництва і витрачено було трошки менше 50 тисяч гривень. За словами Гончаренка, наступного року реконструюють саму площу та зроблять підсвітку паровозу. Пам'ятник перебуватиме на балансі міста. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.